Паян Ирьене шарши юрба виденче булинде синоптиксе малалла ожыда типе кунцем шандараще. Юнгунран хевелі кунцем бушлане шавнамай пушар тухас хорошлы хюсет. Ядарлы режим ежыннаран варманзене кеме юрамаш. Анчах типе гурок тада шупшап шунны деслех кашнигунах шудайлешшемен. Щупчап є типи курукщунині, але жіча худчень фудаїльня. Щага перернірі кадарду. Цеслих сінчені тларага же тігбі курукщунні біжіхнна. Уладр, шубашкар, канаша яні сінчі кадарду ябухрах. Щулом бірзаїльні лапта калабажа діпи закланна кажал. Уладр тарихінді ще шрала гектар шердарах вутал недосна. Тавай районді сагарвына, шамрлірі хіра хитла гектар шержіні хірлявдан ташлана. Чі груши типи курукран щулом шуртірч несіксіюкні ішланны. Варнар тарихінді улду хужалахра хуралда ямунча. Херлі чудаінде першурт, Шубашкарда віжі дачі з'ян лення. Лаура район адміністрації зін пушлахі зіне, пушар хорушсырлахін дергіне халыға заэльдер меліне галареш. Халя кілділарна дабхырда, шын зіне пухма юрамасть. Шавнамай пілгерю худі зіне лавка зіне штер меліне балыртреш. Паллах район зінде ялшивыхынде варман батнелі уйхир шыры зіне тарын дертуза суғаламалы пергеде азырхаттар жеш.